Громадські сьогодні запросили у Львів на теледебат Андрія Садового і Олега Синютки. На жаль, вимушена знімати на свій телефон, оскільки оператори не допускалися, оскільки я тут в якості учасника, який може задати своє запитання. Супер. Яка місія пані Катерини тут? Нам сказали, що можна взяти з собою трьох людей. Я взяв Христю, Катю і Остапа. Так вийшло. Така підтримка морально. Чисто так по-людськи. Можна, так? Да? Дві хвилинки. Вітання. Що очікуєте цих дебатів? Ви дуже вболіваєте з цією кампанією, активно реагуєте в Фейсбуці. Чи ви хвилюєтеся? Ні, абсолютно не хвилююся. Маю такий мир в серці, як ніколи. Який у вас прогноз на вибори, результат? Результат? Перемога. Ну, відсотки там 10-5. Ой, ні, я з математикою зовсім не товаришую, абсолютно. Добре, дякую велике. Пане Андрій, а ви хвилюєтесь, до речі, забула запитати? Ну, ви ж знаєте, що кожен виступ – це завжди як перший раз. Ну, завжди, коли ти там йдеш перший раз річку, ну, то є перший раз. Доброго вечора. Доброго вечора. Дружина, де? Дружина уважно дивиться по телебаченні, і я її просив, щоб не було. В неї дуже багато хвилювань, вона страшенно переживає. Але моя Наталя – це є велика опора і велика допомога для мене. Але вдома? Так. Разом з дітками. Я їх просив, щоб вони не дивились, але я переконаний, що вони будуть біля мене. А чого не дивитись, щоб бійка? Наскільки ви хвилюєтесь, чи не хвилюєтесь? Я думаю сьогодні про те, наскільки важлива ця перемога і наскільки відповідальна ця перемога. Ну, ніякі заспокійливі сьогодні не пили. Дякую. Я знаю, який план дій. Фірма, і ми зразу проведемо жеребкування. Іван, вітаю вас. Я думав, що вас не буде, щоб ви втечете, але дякую, що ви п'яний. Мішайте, а тепер прошу. Прошу. Один. Олег Михайлович? Я гарантую, що там два. Я гарантую. Я бажаю всім нам гарного ефіру. Друзі, усім гарного ефіру. Дякую за те, що сьогодні тут присутні. Будемо розпочинати. Дуже багато звинувачень в мою сторону. Ви знаєте, інфраструктура, садочки, школи, ми це робимо кожного дня. Робочі місця. Тільки IT-сектор у Львові створив за останні роки 10 тисяч робочих місць. Андрій Іванович, не займайте слово блудством. Це оті купи сміття, це фотографії вчорашнього дня. Мешканці села Головське Турківського району попросили банально відремонтувати туалет, тому що він є в школі, а до нього треба ходити стежкою, і там, знаєте, така дірка внизу. Ну, хоч це можна було зробити, Олеже Михайловичу. Андрій Іванович, ви 10 років, як міський голова, сиділи на великій купі для сміття. Я не буду сьогодні згадувати ваші заслуги в сміттєвій блокаді, про це всі знають. Треба негайно провести безкоштовне тестування, це треба було зробити ще 8 місяців тому. Ми просили вас не продавати ці медичні установи. А ви вирішили їх продати? А ви купили мази в Білорусі і підтримали батька Лукашенка. Ви сказали, що ви зробите 30 тисяч місць. Я за 4 роки головою ОДА створив 242 нових виробництва, де працюють 23 тисячі львів'ян. Ви ж з математикою маєте дружити, ви ж в мене працювали по економіці заступником. Андрій Іванович, не Словенія, а Словаччина. Тут насправді нема реплі, тут є просто неправдива інформація, яка Олегом в кожному блоці подається. Мені за вас соромно. Мар'яна П'єцух, журналістка громадського телебачення. Мар'яно, ваше запитання.
Доброго вечора. Ви один одного дуже добре знаєте, працюючи 8 років разом. Хотілося б почути якусь сторонню думку про кожного з вас, один від одного, щоб виборці, можливо, мали більше ширшу картину, а не лише рекламу виборчу. Будь ласка, короткі 5 характеристик про кожного з опонентів. І справді мене дуже часто запитують, а що сталося, яка чорна кішка перебігла між вами, що в 2014 році я пішов з міської ради. Я насправді пішов з міської влади, коли у нас не почали не співпадати цінності. Колись Блаженніший Гузар говорив про те, що влада – це можливість творити добро. І коли в мене зникла ця можливість творити добро, я пішов. Ви почали працювати на фасадну картинку міста. Моє кредо – це думати про львів'ян. Характеристик ми не почули, так? У нас агітація або антиагітація впродовж сьогоднішнього ефіру. Я запросив Олега до роботи, коли він тоді програв вибори мера у Франківську. І Олег завжди був дуже лояльним, дуже виконавчим. Вибачте, Олеже Михайловичу, ви чітко працювали в команді. Ми дійсно дуже багато зробили разом. Вийшли з великою подякою і стільки компліментів, стільки ви мені давали в 14-15 роках. В житті, чесно кажучи, я ні від кого не чув. І тут ви сьогодні такі речі говорите. Слухайте, може вас підмінили? Може то не ви? Дякую. Подасте руку один одному чи ні? Так, звичайно, якщо на своєму місці залишимо. А давно ви останній раз так віталися? Та от 10 хвилин. Дякую. Дякую вам. А чому не відповіли на 5 характеристик? Розкажіть. Ви питання влаштували свій теплий душ. Боя. Ніхто не почув. Ну, об'єктивно. Дякую вам. Журналістам можна було задавати лише питання, які стосуються двох кандидатів. В цьому була складність його придумати, зважаючи на те, що до кожного є свої претензії або свої уточнення. Я вирішила скористатись просто моментом і зробити ефір більш позитивним, аби кожен з кандидатів, можливо, якось похвалив свого опонента за часи, коли вони разом працювали і були задоволені одним одним. Але, на жаль, не зовсім була почута відповідь на питання, якихось характеристик чітких про часи спільної роботи один одного ми не почули. Але принаймні зрозуміло, що в цей момент, коли ми разом працювали, вони були задоволені. Сподобалось вам? Мені здається, що це дуже добре, що мій опонент прийшов на дебати і ми мали можливість нарешті публічно подискутувати. Я відчуваю від цього задоволення, бо люди побачили, хто є хто. Емоції опісля, все пішло по плану чи щось пішло не як ви очікували? Ні, дуже цікаві, спокійні дебати. Все окей. Ви очікували, що не такі спокійні можуть бути? Ні, я очікував, що будуть хоча б трошки відповіді на запитання. А хто, на вашу думку, переміг в дебатах? Ведучий! Це не до нас запитання, це запитання для глядачів, для яких ми, власне, і працювали. Дякую. Ваші чебуреки. Чебурек Андрій з сиром. Ага. І Олег з м'ясом. Олег. А якщо я з'їм зразу два, мене знудить від цих виборів? Ні, ви що? У нас буде любов до всього. Ще за 2 тижні до виборів у Львові відкрилась альтернативна виборча дільниця. Це Чебуречна. Тут замовляють страви відповідно до своїх політичних вподобань. Найсмачніший і найцікавіший такий екзит-пол голосування за мера Львова. Тут кожна людина, будь-яка, вибирає чебурек, вказує, за кого вона хоче уявно проголосувати. Сьогодні наразі лідирує Андрій. А в якийсь день було, що лідерував Олег? Ну, мабуть, десь на початках, на перших днях було так, що Олег лідирував, так, але був гість, який підійшов і сказав, що я з'їв 3 чебуреки, значить, в мене 3 галочки, тобто я... Хотіли накрутити голоси? Накручували таким чином голоси. І хай переможе дружба. Адже виборці у Львові вже втомились від вкрай нагнітаючої кампанії і взаємообвинувачень опонентів. Третейським суддею в даному випадку
виступить Йосиф Давидович Кобзон, так как по скромным оценкам наша претензия была ни много ни мало, миллиард долларов. Он сказал, да, это серьезный разговор,